Як Україні бореться із жорстоким поводженням з тваринами? Як у цьому питанні українці відрізняються від росіян? І чому більшість власників собак в Україні порушують правила поводження з ними, навіть це не підозрюючи? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі «Слово адвоката». Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Коли я вчився в школі, мені подобалось дивитися канал Animal Planet, і там була така цікава передача про те, як поліцейські захищали тварин. Називалася Animal Cops. І я собі думав, смішні ж ті американці. Нас в Україні поліція людей не може захистити, а вони там бавляться з тваринами. Але пізніше я зрозумів, що виховувати в людей повагу до тварин, особливо в дітей, є дуже важливо. Тому що якщо для людини буде неприйнятним бити чи вбити тим більше тварину, то тим більше їй буде неприйнятно робити якісь жорстокі речі по відношенню до людей. А якщо до людей немає бар'єру жорстоко ставитись, то до тварин там взагалі немає ніяких питань. І це ми от можемо бачити на прикладі війни росіян з Україною. Було безліч новин про звірства росіян до тварин. От, наприклад, була новина про те, що росіяни замінували ще живу собаку і сподівалися, що коли хтось прийде її рятувати, то сам підірветься. Були новини про те, що росіяни їдять собак, тому що не мало що їсти. Але з'їсти собаку, тому що нема що їсти, це одне, а з'їсти її так, як це робили росіяни, це друге. Це собачі лапи. В селі на Чернігівщині росіяни просто так побивали собі корів. Вони просто-напросто гралися, розстрілювали, ну, робили таке ніби сафарі. То час, як росіяни без потреби вбивають українських тварин, українці навпаки згуртовуються для того, щоб якось тваринам, які потерпають від війни, допомагати. А є люди, які ризикують власним життям і під обстрілами намагаються тварин рятувати. Є гарна історія, яка показує відмінності, як українці і росіяни ставляться до тварин. В 1945 році одна з груп НКВС у пошуках воїнів УПА натрапила в лісі на ведмедицю із ведмежатком. Вони маму застріли на м'ясо, а ведмежатку втекло. І за кілька днів цього медвежатка знайшли по його скаволінні, коли він кликав маму, українські воїни УПА. І один з воїнів, його звали Василь Білінчук, виходив це медвежатко, і воно прибилося вже до групи УПА і ходило з ними як песик. Але через півроку, коли настала вже зима, то медведик почав впадати сплячку, але його ще не можна було залишати самого, то цей Василь Блінчук носив його на плечах, тоді, коли групі потрібно було десь пересуватися лісом. Тому ми, українці, взагалі добрі і до людей, і до тварин. І тим більше порівнюючи нас із росіянами. В принципі, характеристика, я вважаю, нашого народу, який до тварин божих відноситься як до людей, а те, що ви бачите навколо, що зробили з цим сучасним містечком, це характеристика російських військових. Але не кожен українець добрий. Ми часто бачимо новини, коли хтось десь собачку вбив, хтось котика вбив, хтось ще що зробив. І це стосується як дорослих, так і дітей. Той виламав вбив цуценя, тому що йому щось не подобалось. Той вбив сусідське цуценя із пневматичної рушниці, тому що воно нібито сильно гавкало. А той бив павича об землю. Чи якийсь малий вирішив кота застрілити. Нехай буде малий, він ще може там не все розуміє. Але от свіжа ситуація, коли чоловік вбив собаку, тому що той нібито приніс до хати чужу курку. Вам не жаль собаку, це жива істота. А мені нікого не жаль. Причому тут мати сказала своєму сину, що він собаку цю вбив. А для чого він це зробив? Бо я йому сказала, що він зробив. Тобто яка мама, такий і син. Жінка думає, що якщо це її пес, то його можна вбивати. Це мій пес, мій домашній. І що ти їм скажеш? Але насправді відповідь тут проста. Є стаття Кримінального кодексу 299 «Жорстоке поводження з тваринами». І цей чоловік має відповідати як виконавець цього злочину, а його мама повинна відповідати як підбурювач до нього. І хай обоє йдуть в тюрму. Покарання за це передбачено від 5 до 8 років позбавлення волі.
До речі, в російському кримінальному кодексі також є така стаття «Жорстоке поводження з тваринами», але покарання, яке там передбачено, воно суттєво менше. Наприклад, за цю ситуацію, про яку я сказав, там максимальне покарання для чоловіка і дружини було б до 3 років позбавлення волі. Тому закони в Україні є, щоб з цим навести порядок. Єдине, що потрібно дзвонити в поліцію, щоб поліція про це знала. А поліція, вона насправді буде тільки рада, тому що такі злочини, вони є легкі для розслідування, і вони собі і показник будуть мати, і отримують схвалення від громадськості. Головне, щоб цьому не стало на заваді таке ще радянське переконання про те, що не можна скаржитись на сусіда в поліцію, чи, як кажуть, писати донос. Але насправді на порушника, на злочинця не те, що можна скаржитись, треба скаржитись на нього. До речі, на Нетфліксі є фільм, він називається типу «Не ображайте котів», і там йдеться про те, як активісти намагалися знайти хлопця, який вбивав котів і виставляв відео про це. Це найцікавіший документальний фільм на Netflix, який я бачив, і там справа дійшла до реального вбивства людини. Хлопець з метою пошуку популярності розіграв сценарій фільму «Останній інстинкт». І це якраз те, про що я говорив, що якщо є досвід насильства над тваринами, то вже насильство до людини легше дається. А тепер перехожу до того, чому я зняв це відео. Минулого року Верховна Рада прийняла закон, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації положень деяких міжнародних угод та директив Європейського Союзу у сфері охорони тваринного та рослинного світу». І цей закон встановив деякі правила поводження з тваринами, про які більшість навіть не здогадується. Йде мова про статтю 22 Закону України про захист тварин від жорстокого поводження. От, наприклад, яка довжина ланцюга у вашого собаки в селі? Якщо менше, ніж 10 метрів, то це є жорстоке поводження з тваринами. Закон каже, що забороняється залишати домашню тварину прив'язаною, якщо довжина прив'язі становить менше 20 метрів, крім собак, що виконують сторожові функції, для яких така довжина має становити не менше 10 метрів. Є ще одне правило, яке передбачив цей закон. При поводженні з домашньою твариною особа, яка її утримує, зобов'язана надавати можливість домашній тварині здійснювати необхідні рухи, контактувати з собі подібними. Тобто не може такого бути, що собака сидить на прив'язі на подвір'ї і її хазяїн ніколи не випускає. Також додали норму, яка прямо вказує, що забороняється бити, вбивати, отруювати чи калічити домашніх тварин. Бо ви бачили відео, що дехто думає, що якщо своя тварина, то її можна вбивати. Так само от можна на вулиці побачити, коли хазяїн йде з собакою, собака щось там не те зробила, і він починає її бити. А так є така норма, і це вже чітко зрозуміло, що це заборонено. Тому займаємо активну позицію, пишемо в поліцію скарги на сусідів, якщо вони б'ють тварин, і робимо наше суспільство ще кращим, ніж російське. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький і канал «Слово адвоката». Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!